селфі дзеркало, що фотографує, обробляє, одразу ж друкує світлину. Фото можна негайно надіслати в соцмережі або на електронну пошту. Розважальний роботизований центр. Так винахідник називає своє інтерактивне дзеркало за вишки майже 2 метри. Диво новинка. Друкує зображення навіть на предметах, скажімо, на чашці. Вартість однієї світлини – 35 гривень. Аналоги такої розробки у світі є, але ужгородський інженер зробив її більш функціональною. Нею вже користуються у Львові та Мукачеві. Кілька люстерок чоловік невдовзі надійшле у Хорватію та Чорногорію. Фактично це робот. Він може робити сувенірну продукцію. Тобто, що, яку задачу ми йому ставимо, він такий, він може навіть робити друк на майках чи на чашках. Повний спектр сувенірної продукції.